Націоналісти продовжують вимагати від влади розслідування фактів корупції в «Укроборонпромі». Для цього в центрі Києва провели масштабну акцію протесту та закидали вулицю Банкову свинями. Чому? Богдан Вербицький розкаже більше. Націоналісти, громадські активісти та ветерани бойових дій. Зібралося більше 10 тисяч українців. Та об'єднує всіх одна вимога. Вимагають сьогодні від президента, порушують питання, точніше, щоб він заарештував майно та рахунки тих людей, які сьогодні звинувачені журналістами в розкраданні державного бюджету, а саме в оборонці. Це посадити Гладковських, Свинарчуків, арештувати їхнє майно, тому що вони повинні компенсувати державі ті збитки, які вони і нанесли. Це оприлюднити, тобто публічно заявити про всі справи і про їхніх фігурантів, про всі справи крадіжок в оборонці. За даними журналістів «Бігус.Інфо», заступник секретаря РНБО Олег Гладковський або за першим прізвищем Свинарчук разом із сином та двома його друзями постачали на підприємство «Укроборонпрому» запчастини втричі дорожче собівартості. Левову частку комплектуючих привозили з Росії. Викрита схема підняла хвилю невдоволення серед військових та добровольців. Як може ставитися людина, у якої помирали його найближчі друзі, його бойові товариші, до тих людей, які на цьому елементарно наживалися, до тих людей, які багато в чому винні в смертях наших бойових побратимів. Як мої пацани відреагували? Ну, ви розумієте. Ругатися не буду, але одна ненормативна лексика. Підтримав акцію протесту і ветеран бойових дій на Донбасі Ярмол. Своє ім'я чоловік не назвав. Каже, доволі часто їздить допомагати побратимам. Воював на Сході з 2014 року. Зізнається, найбільше обурює крадіжка податків українців. Я почти що 5 років на війні. З мене вичитують ці 1,5% на вооруження, на армію. І їх просто у нас ворують. Я воюю. Я плачу, і у мене це все ворує. Ну, як так? Через годину активісти змінили місце протесту. Вони попрямували до адміністрації президента. Правоохоронців закидали свинями, щоправда, плюшевими. Загалом акція протесту пройшла без правопорушень. На вулиці Києва вивели 3 тисячі правоохоронців. Все спокійно, поліція контактувала з організаторами. Працювали наші поліцейські діалоги. Взагалі ми з резервами з Національної гвардії, враховуючи заявлену кількість до 10 тисяч, мало бути учасників акцій, ми задіяли 3 тисячі правоохоронців разом з Національною гвардією. Націоналісти кажуть, якщо Гладковські уникнуть покарання, акції протесту триватимуть і далі, однак не в центрі столиці. Якщо вони за цей тиждень не почують, ми підемо до них додому. Богдан Вербицький, Максим Чеблін. Подробиці телеканалу «Інтер».